Сексуальне рабство або торгівля людьми на початку 21 віку. Захід під такою назвою відбувся в індустріально-педагогічному технікумі. Спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту розповіла студентам про цю проблему. Навела статистичні дані, зачитала історії потерпілих та представила відеопрезентацію. Проблема торгівлі людьми є одним з найнегативніших явищ нашого суспільства. І велика увага почала звертатися на цю проблему в 98-му році. На даний час в Україні найактивніше займається захистом потерпілих і, власне, інформатизацією про цю проблему організація «Ластрада». Це є всеукраїнська організація, і вона є гілочкою загальноєвропейського ряду організацій. На сьогодні торгівля людьми є одним з найприбутковіших тіньових бізнесів у світі. Вона дає мільйонні прибутки і знаходиться на рівні з торгівлею зброєю та наркотиками. Особливо гостро ця проблема стоїть в Україні. Складна економічна ситуація, високий рівень безробіття, недосконалість законодавства та необізнаність постраждалих привели до того, що наша країна перетворилася на постачальника дешевої робочої сили в інші країни. Комусь при цьому по-справжньому щастить, але величезна кількість емігрантів потрапляють у тенета кримінальних структур або окремих осіб і стають жертвами справжньої работоргівлі. За статистикою, потенційними емігрантами з України є нині 76% молодих людей, які просто не бачать тут свого майбутнього. Тому дуже важливо проводити такі зустрічі саме із студентами, каже заступник директора індустріально-педагогічного технікуму Галина Миронюк. Ми неодноразово проводимо такі заходи спільно із відділом молоді і спорту. Ми їм дуже вдячні, що вони ініціюють, а ми це і підтримуємо, тому що я вважаю, що це спільна проблема виховання нашої молоді в сучасному світі. Ми бачимо, як зараз молодь наша знецінює ті моральні цінності, які колись були у нас. Зараз на законодавчому рівні уже робляться певні кроки для подолання торгівлі людьми. Але поки не налагодиться життя в Україні, остаточно проблема вирішена не буде.